щоби були те москалі до ранку не діждали, що на мирну Україну лютому напали. Москаль хоче добре жити, не хоче робити. Прийшов до нас на Україну, щоб туйси нажити. Та у наших та постелях москалі ночують, та що видів у квартирах, то усе грабують. Аби лізло їм очима українське сало, кілько сльозів з українців на землю упало. Аби щоб того та Путіна землі не приймила, кілько то та москальнота наших хлопців вбила. Та вбивають наших хлопців, та вбивають діти, та щоби їм за ці гріхи сонці не вийдіти. Гітлер прийшов під Москву та лишив руїни. Путін Гітлер таке зробив з нашої країни. Та що цьому Путінове з України треба, аби грім у нього вдарив з високого неба? Та як б'ють по українцях та іранські дрони, аби з неба так вдарили по москалях громи, аби громи по москалях вічно з неба били, та щоби цих загарбників із світа стребили, та через цих загарбників горе в кожній хаті, до самого покоління, щоб були прокляті. Світло можна відключити і далі бомбити, світло в серцях українських не мож загасити. Дай нам, Боже, українцям ще миру і волі, і збав, Боже, цих москалів і хліба, і солі, щоб забули по Україні ракетами бити, а думали, як їм далі на цім світі жити. Та про цих москалів я буду кінчати, а про хлопців-захисників буду продовжати. А як дасть нам Америка ще хімерсів пару, тоді дадуть наші хлопці цим москалям жару. Ще покажуть наші хлопці Путінове тому, будуть як щурі тікати москалі додому. Та те хлопці, що воюють, і ті, що з полону, вертайтеся, любі хлопці, ви живі додому. Дома жде вас рідна мати, жона й рідні діти, та й уся Україна буде вам радіти. А нам треба, українців, за них се молити. Бог поможе, ми будемо ще у мирі жити. Наломимо у городці зеленої рути. Бог поможе москалівці нарешті се збути. Слава Україні, слава нашим захисникам і Господу Богу!